Все, всем доброго дня. Розпочинаємо наш брифінг щодо епідемічної ситуації з власних респіраторних вірусних захворювань, в тому числі грипу в Чернівецькій області. Учасники брифінгу – це директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Оксана Андрієць, заступник директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Марія Поліщук та начальник головного управління Держсанепідслужби у Чернівецькій області, головний державний санітарний лікар Чернівецької області Наталія Гуфко. Будь ласка, розпочинайте. Доброго дня, шановні колеги. Як і обіцяли, ми і надалі будемо інформувати оперативно щодо епідситуації з захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції в області. Остання наша зустріч була в п'ятницю, коли ми вас поінформували про перевищення епідемічних порогів по області загалом і на адміністративних територіях. Щодо ситуації загалом, від початку епідсезону, це з вересня, захворіло в області загалом близько 58 тисяч осіб. Це трошки більше 6% від загальної кількості населення Чернівецької області. І коли ми говорили про стрімке зростання захворюваності в січні цього року, то, я думаю, промовистою буде статистика, коли кількість захворілих на попередньому тижні – 10 008 осіб. Це практично 1/6 від всіх захворілих від початку епідемічного сезону. І на сьогодні хотіли проінформувати про оперативну ситуацію. Щодня продовжується моніторинг захворюваності. За вихідні дні, які минули, і інформація, яка узагальнена сьогодні, захворіло 3260 осіб. Порівняно з початком попереднього тижня, кількість захворілих була трошечки більше 2000. Таким чином, на сьогодні ми ще не маємо підстав вважати, що ситуація близька до стабілізації. Те, що ми реєструємо велику кількість хворих, на сьогодні має такі і позитивні моменти, оскільки є більшою довіра наших мешканців, наших краян до лікувально-профілактичних закладів, до лікарів. І насправді ми відмічаємо зростання кількості осіб, які звертаються до лікувально-профілактичних закладів. Звісно, це пов'язано із підвищенням навантаження на кожен конкретний лікувальний заклад. Але на сьогодні медична допомога надається всім, хто її потребує. Щодо моніторингу, який здійснюється вірусологічною лабораторією, на сьогодні ми можемо повідомити про те, що у випадках, які закінчились летально у хворих на пневмонії, в 5 випадках ми підтвердили вірус H1N1, в тому числі у 2 пацієнтів, про які повідомлялося в кінці минулого тижня, 2 мешканців Сокирянського району. На сьогодні моніторинг продовжується і виявляється циркуляція надалі вірусу H1N1. В одному випадку підтверджено циркуляцію вірусу грипу Б. І інші гострі респіраторні вірусні інфекції, про циркуляцію яких ми повідомляли раніше, триває, продовжується. Це і парагрип першого типу, і аденовірусна інфекція, і РС-вірус. Такою є ситуація щодо вірусологічного моніторингу. І надалі відмічається досить великою кількість осіб, які мають важчий перебіг захворювання і потребують надання медичної допомоги в умовах стаціонару. Передам слово Оксані Анатоліївні, оскільки оперативна інформація буде озвучена. Дякую. Доброго дня, ваші шановні представники, вже практично колеги. Так як ми з вами спілкуємося впродовж уже практично 2 тижнів і постійно інформуємо, скільки людей захворіло, скільки з них госпіталізовано в розрізі дорослих, дітей, я хотіла би одразу підсумувати моменти госпіталізації, про які ми вже з вами спілкуємося впродовж цього часу. Загалом з 8 січня, з того моменту, як ми почали з вами спілкуватися, в лікувально-профілактичні заклади було госпіталізовано з приводу гостро-респіраторних вірусних інфекцій, грипоподібних станів та пневмоній всього 806 дітей, 997 дорослих, з яких 43 було вагітних. Станом вже на сьогодні, на 25 січня, виписано 517 дітей з стаціонарів, 566 дорослих, із них 19 вагітних.
Тобто, станом на сьогодні продовжує перебувати на лікуванні в стаціонарних відділеннях лікувально-профілактичних закладів області 289 дітей, 431 доросла людина, з яких 24 вагітних жінки. Окрім того, якщо ми вже з вами говоримо про щоденний моніторинг, то одразу хочу зауважити, що станом за вихідні, тобто за 24 січня, всього в стаціонари нашої області поступило 75 хворих, з яких 18 пневмонії, 4 у дорослих людини, 4 у дітей, 14 у дорослих і 4 у дітей. З дорослих одна була вагітна жінка. Бригадами екстреної медичної допомоги за 24 січня було здійснено 645 виїздів, з них до дітей 126 виїздів до дітей з підвищеною температурою тіла. Ми з вами акцентуємо також увагу щоразу на тих випадках, коли хворі поступають в реанімаційні відділення, тобто ті, які перебувають в реанімаційних відділеннях, потребують до себе особливого ставлення, відношення, тобто там, де їхній стан потребує підвищеної уваги. Так от, станом на сьогодні в реанімаційних відділеннях нашої лікувально-профілактичних закладів нашої області перебуває 10 таких пацієнтів з пневмоніями. Окрім тих моментів, що я зауважила, що стосується вагітних, що сьогодні в області 24 вагітних перебуває в відділеннях лікувально-профілактичних закладів, дві з них перебувають в реанімаційних відділеннях обласної клінічної лікарні. Одразу хочу зауважити, що стан їх стабільний. Одна із них сьогодні планується вже до переведення в соматичне відділення, інша вже не на апараті штучної вентиляції легень, але ще потребує свого перебування у зазначеному відділенні. Це стосовно усіх тих випадків, які ми прослідковуємо впродовж періоду часу з початку цього року, і констатуємо, що сьогодні на стаціонарах перебуває 720 пацієнтів. Дякую. І ще буквально коротко я хочу додати, що серед усіх госпіталізованих за третій тиждень близько 6% госпіталізовані. Це насправді достатньо високий показник. Він говорить про те, що госпіталізація здійснюється, так би мовити, на випередження. Тому що медики розуміють, і я думаю, що вже і населення розуміє, більше звертається, і розуміють, що наслідки пізнього звертання можуть бути достатньо такі плачевні, і тому відсоток госпіталізації, він є навіть дещо вищий, ніж в Україні. Це перша позиція. Ми вважаємо, що це позитивно характеризує надання медичної допомоги. І якщо мова йде про дітей, то дітей серед захворілих дітей складає, за даними санепідслужби, 47,6, то час як в Україні захворіло серед захворілих, то в Україні в той час же 63. Тобто ми відмічаємо, що у нас менша частка захворілих дітей, ніж в Україні. Ми порівнюємо себе з українськими показниками. І що стосується структури, то якщо в Україні частіше хворіють діти від 0 до 4, то в нас більша частка дітей від 5 до 14 років серед захворілих дітей. Тобто цим ми відмінні від загальноукраїнських показників. Ну і це доводить правильність прийнятих рішень стосовно введення обмежувальних заходів у навчальних закладах, оскільки найчастіше хворіє категорія дітей шкільного віку, то абсолютно правильним є рішення стосовно того, щоб ті, хто залишається здоровими, залишалися і надалі здоровими вдома. Можемо дати запитань, так? Так. Будь ласка, прошу. Насправді дівчинка знаходиться в обласній дитячій лікарні. Стан її на сьогоднішній день є стабільним. Ми щоденно також моніторуємо її стан здоров'я. І станом на сьогодні її стан не погіршився. Слава Богу, вона в стабільному, покращення, так, звичайно, є. Вона є в стаціонарі обласної дитячої лікарні. Прошу, будь ласка, ще запитання.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, якщо йдеться про вагітних і вони отримують інтенсивну терапію з пневмонією, це якось може негативно відобразитися на майбутньому малюку? Дякую за запитання. Звичайно, насамперед мова йде про здоров'я і життя вагітної жінки. І пріоритетом визначається життя самої пацієнтки, тобто вагітної жінки. Лікування вони отримують всі згідно протоколів, які затверджені Міністерством охорони здоров'я. Тобто ми намагаємося, ми таких дотримуємося в повному об'ємі, такі, як вони нам рекомендовані до виконання. Я лише скажу, що за досвідом 9-10 років у нас був досвід і використання цих препаратів для вагітних, і використання цих препаратів для новонароджених. На наше щастя, не було ні випадків вроджених аномалій, незалежно від того, в якому терміні ці препарати використовувалися. Тобто те, чого ми боїмося, токсичних процесів у дітей. Без змін залишається ситуація в садочках і школах. Я так розумію, що далі були ті заклади, про які ми говорили, на тимчасових канікулах залишаються. І чи місця поки що не вводиться ні карантин, ні якісь обмеження, так які було, так? Так, на сьогодні ситуація залишається практично незмінною, відповідно до тієї, яка була озвучена в п'ятницю. Рішення щодо призупинення навчального процесу на цьому тижні приймалися в п'ятницю, в суботу. Ви про ці рішення знаєте. Щодо дошкільних навчальних закладів в місті Чернівцях, вони надалі працюють. І наразі статистика є такою, що вони можуть і надалі найближчі дні працювати. Якщо будь-що змінюється, власне, для того ми і здійснюємо щоденний моніторинг, рішення будуть обов'язково прийняті відповідні до ситуації. Ну, насправді в світі практики закриття навчальних закладів не існує просто. Це наша практика, тому що у нас дуже мало щепиться людей, і в зв'язку з цим можливі такі серйозні спалахи. Там, де попередні щеплення в вересні-жовтні вищі, там таких спалахів просто не виникає, тому такої практики немає. Ми навіть не можемо себе ні з ким порівняти. Я би навіть інакше сказала, не тільки у вересні-жовтні поточного, а багаторічне проведення вакцинації проти грипу, хоч вакцинація проти грипу у більшості країн світу є рекомендованою, точно так само, як в Україні, але інші підходи, інше усвідомлення ситуації, і відповідно багато країн Європи на сьогоднішній день впевненіше себе почуває, і такі заходи не потрібні в принципі. Наразі в Україні ситуація з щепленістю є інакшою, відмінною. І коли ми говоримо про захист, ми говоримо тільки про індивідуальний захист того, хто щепився. Говорити про захист на певній території за таких обсягів щеплення не доводиться. Ну і, власне, тому і такі методи, і такі заходи, обмежувальні заходи застосовуються, і вони насправді діють, оскільки дають можливість, можливо, і розтягнути в часі епідпроцес. Ми це розуміємо, але разом з тим ми уникаємо піків і уникаємо і попереджаємо захворюваність серед дітей, які відвідують навчальні заклади. Чи є захворілі медичні працівники за цим останнім? Які ліки надають? Пам'ятаєте, ми на початку, Оксана Анатольовна, за цифри вже озвучувала, тобто насправді медичні працівники були одні з категорій, які були найбільше щеплені, серед тої незначної кількості, яка була щеплена в Чернівецькій області. Але, без сумніву, вони на передньому краї, така статистика велася попередні роки, 9-10. І зараз ми моніторимо. Тому що, да, і зараз ми відслідковуємо. Тому що, насправді, вони мають великі ризики захворіти, і, насправді, більші, напевно, ніж серед населення в цілому, тому що інтенсивність контакту у них набагато більше. Але пневмонії за цей епідсезон зареєструвалися медичних працівників? Про випадки пневмонії не повідомляли, а якщо говорити про кількість захворілих медичних працівників, це поодинокі випадки захворювання у розрізі кожного конкретного лікувально-профілактичного закладу. Тобто така ситуація із захворюваністю медичних працівників не призводила до необхідності, скажімо, переводити медичних працівників з одного закладу в інший для того, щоб підсилювати. Тобто безперебійне і стале функціонування забезпечується, і захворюваність є, ну, як зазвичай, що сезону. Що медичні працівники зараз працюють практично за семиденкою і в суботу, і в неділю налагоджені чергування. Тобто вони в свої вихідні чергують зараз, тому що іншого виходу немає. Прошу ще запитання. Окрім того, щоб інформаційно боротися з грипом, де в місті можна побачити якісь конкретні приклади боротьби з місті? Приклади, в якому? Це в Чернівцях.
Що ви мали на увазі? Що саме? Можете якось конкретніше питання задати? Наприклад, чи їздили ви в тролейбусах, чи бачили, що їх там не прибирають, там з народження, там можна тільки заразитися, але й чому стати, що взагалі, на які заходи проводили? Так на тебе не прийнято було рішення. Ні, це те, що ми зверталися. Щоб ви витратили на або там 2 метри між того, хто... Насправді рекомендація мити руки після користування громадським транспортом буде актуальною хоча б тому, що заходи, які проводяться, скажімо, миття і дезінфекція, вона буде проведена від рейсу до рейсу. Це нереально виконувати в режимі кожної зупинки. Ми з вами розуміємо, чому. Ви сказали, що громадський транспорт, і вони досі... Дякуємо за інформацію, перевіримо, тому що я особисто бачила і факти застосування масок одноразових, і бачила факти миття і дезінфекції транспорту, але якщо є випадки щодо інакшого, обов'язково перевірено, вже... Значить, дивіться, насправді в електронних засобах озвучення інформації абсолютно всі і на сайті ОДА, і на сайті Департаменту охорони здоров'я на сьогоднішній день розповсюджені. Ми вас запрошуємо відвідати наші сайти. Вони стосуються вся заходів практично остання інформація стосується грипу і особливо захворів сиди вдома, мої руки, таке інше, гарні постери, які розповсюджували ЮНІСЕФ ще під час грипу 2009 року. Ну і ці застереження залишаються актуальними і наразі, і те, що збільшує кількість звернень на всі електронні ресурси, в тому числі на електронний ресурс обласної адміністрації, департаменту охорони здоров'я. Ми кожного разу на це звертаємо увагу. І ми на це звертаємо увагу вже останні декілька тижнів, тобто щонайменше останні там 2 місяці, ми періодично повторюємо, дублюємося, тому що ми розуміємо, що це ви маєте можливість так само передбати на свої електронні сайти. Тобто це важливо. А що стосується брудноти і чистоти, то я думаю, що ми будемо говорити, що це абсолютно необхідно. Ну конкретні дії ми завжди говорили, от коли розпитують зв'язок там з погодніми умовами, дії і заходи. Все це повинно відбуватись комплексно. І коли ми закликали до співпраці вас щодо там наведення озвучення фактів, які стали відомі вам того дня, то ми мали на увазі партнерство і нашу таку спільну дію, взаємодію, оскільки поодинці кожен з заходів ніколи в житті не буде дієвим. І насправді навіть проблематика по громадському транспорту, вона почута, і ми обов'язково внесемо так на розгляд для прийняття рішень, для того, щоб вони були дієвими, але навіть за умови ну, щосекундної дезінфекції транспорту, якщо туди зайде хворий на грип, який нас з вами не послухає, не почує ту рекомендацію, то все одно всі, хто користуватимуться в ту хвилину чи годину громадським транспортом, вони все одно матимуть шанси захворіти. Тобто зараз ми говоримо і про те, от коли ми говоримо про особисту гігієну, коли ми говоримо про додаткові дезінфекційні заходи, це додаткові методи, які дадуть можливість уникнути заражень. Так. І про маски ми ще раз хочемо нагадати, не повинні всі носити маски. Маску має носити хвора людина. Це перше правило. Здорові маски одягати не повинні. Тобто здоровий може одягти маску тоді, коли заходить у місце, де скупчення більше 2 метрів між людьми. Або якщо є необхідність догляду за хворим вдома, тоді треба носити маску. На вулиці, от періодично, так, хотіла сказати і забула про цей момент. Ще досі доводиться бачити, коли бодрим кроком рухається по вулиці людина в масці, поряд нікого немає. В такому випадку це насправді зайве. Пам'ятаєте рекомендації Комаровського? Вчиться чихати в лікоть, а не в долоню, тому що не подавайте руки нікому. Ну, от такий мораторій на подавання рук, тому що, ну, на жаль, на період грипу носіть маску тільки в людному місці або коли ви хворі, і насправді захворів сиди вдома. Якщо цього принципу дотримуватися, тоді вже це інше буде не суттєво. І викликайте лікаря до себе для того, щоб надати адекватну допомогу. Так, скажіть, будь ласка, ще чи можна порекомендувати людям, ну є такі люди, які просто хочуть перестрахуватися, використовувати вдома якісь дезінфекційні засоби? Чи ви рекомендуєте ті, які є в вільному доступі у продажі, чи є якісь, можливо, на сьогоднішній день, які ви виявили? І, ну, чесно кажу, що такі запитання навіть вийдуть до газетів, до моїх колег, в тому числі до мене, що
напишіть, чим можна навіть сходову клітину помити для того, щоб це було добре. Я перепрошую, але насправді вірус не є стійким на об'єктах довкілля, і навіть нагрівання до 50-60 градусів буде для нього таким. Так. Тому ми рекомендуємо в домашніх умовах часте вологе прибирання і провітрювання. Провітрювання – це особлива, особлива зменшувати концентрацію. Провітрювання – це особлива опція. Тобто Наталя Васильовна кожен раз все нагадує, коли от ми з вами проводимо ці брифінги, тому що насправді це один з таких хороших засобів, який допомагає вірус. Це дасть можливість не накопичуватись достатній інфікованій дозі для того, щоб спричинити захворювання у здорової людини. Я перепрошую, Наталя Васильовна знову про це говорила, просто продублюю. Щоб заразитися, важливо, скільки віруса попадає на одиницю якогось об'єму і як довго він діє. Тобто провітрюванням ви зменшуєтеся концентрацію, експозицію і зменшуєте кількість на одиницю об'єму. Все. Ну, оце та ніякого води ви не пропонуєте додати до води і протирати там всі речі, так? Ми сьогодні вже чули і за спирт, щоб і протирти, і потім вдихати. І вдихати. Так, не пити. Чомусь якось вищі навчальні заклади, що сьогодні вони прийшли навчання, а їм сказали, що піти додому, типу, як на карантині, така. А в який конкретний навчальний заклад, тому що нас повідомлено? Ну, було б добре, якби точно. Вони прийшли на навчання. А це що, питали чи що? Чому раніше їх не повідомити? Щоб вони спеціально заразилися? Ну, до освіти, напевно, не питали, що ми цього не знаємо. Ну, якщо б ви назвали конкретний заклад, я могла б вам згодом надати відповідь, чому так сталося. І ще скажіть, чи знаєте ви про те, що 22 січня начальник міського управління освіти рекомендував директорам шкіл, які, щоб з батьками поговорили, щоб заборонили поширювати інформацію про грип та смерті від ускладнень. Вперше чую. Вони до того мають. Вперше чую. Управління освіти. Ну, так я от у них. Ми самі всі дані оприлюднюємо і намагаємося, щоб наші з вами зустрічі з першого дня мали на меті об'єктивно, прозоро надавати ту ситуацію, інформацію щодо ситуації, якою вона є, мати можливість відповісти на ваші запитання. І таке велике побажання, щоб кожен з нас виконував свою роботу. Як тільки ми почнемо кожен добросовісно виконувати ту роботу, яка притаманна тому відомству чи службі, так, я думаю, що ми успішно здолаємо будь-яку проблему, не тільки кожен проблему грипу та ГРВІ. Кожен пацієнт, медичний заклад проходить, я вже, по-моєму, це говорила, через таку кількість медичної документації зареєстрований, що жоден випадок скрити неможливо. І ніхто при цьому взагалі такої мети не ставить. В журналах отримання процедур, в журналах отримання медикаментів, в журналі госпіталізації, в найрізноманітніших процедурах, що з пацієнтом не роблять, він всюди є зафіксований. Тому насправді питання це до такої межі носить характер спекулятивний, що нам просто складно на нього відповідати. Це неможливо. Ми ж з вами можемо. Більше того, практично кожних 2-3 дні. І практично в режимі однієї години, да. Без перебільшення однієї години засоби масової інформації отримують інформацію одночасно з нами. Іноді ви буваєте свідками, коли я сама кажу, дайте мені 15 хвилин для того, щоб я з'ясувала і могла поінформувати достовірно. Тобто підтвердити або спростувати. В часі бути пізніше, але щоб таке щось сталося, і це якимось чином від нас скрили, а яка мета, я, чесно кажучи, не розумію, а який мотив? А що ми виграємо від того, що ми не знаємо, засунемо як страуси голову в пісок і далі? А до речі, на одній із попередніх зустрічей пан Петро Кобевко задав запитання, а чи не перебільшуєте, чи не згущуєте ви фарби, коли ви розповідаєте про всі випадки пневмонії? Пневмонії ж реєструються впродовж року, і є випадки смертей від пневмонії впродовж року. Абсолютно правильне запитання, але ми від початку говорили про те, що на такий період, коли проблема обговорювана, проблема пов'язана з підвищеною цікавістю населення, засобів масової інформації, ми консолідовано прийняли рішення про те, що ми беремо підвищену увагу всі, без винятку, випадки пневмонії, для того, щоб дати можливість розібратися, які випадки є наслідком перенесеного грипу, як ускладнення грипу, а які випадки не пов'язані. І насправді це виправдано, оскільки дає можливість розуміння ситуації. І Марія Іванівна, прокоментуйте,
можливо, що щороку у нас насправді реєструється пневмонія. Знаєте, що ми зробили? Але зараз... Ми взяли глибину, наприклад, взяли останні 2 роки. І в середньому подивилися, яка кількість пневмоній у нас помирала там, в 2014 році, в 2015 році. Ми навіть взяли дані 2009 року по інтенсивному показнику, скільки на 100 тисяч населення у нас є смертність. І ми дійсно побачили, що найвища вона була в 2009 році, в тому сезоні 9-10. Потім вона почала спадати, а до речі, в 2014-2015 році ми знову маємо деяке підвищення. Але те, що ми точно ще не досягли тих показників, тобто в середньому за квартал ми будемо мати середньорічні квартальні показники, але враховуючи цей спалах, без сумніву, в цьому році вони будуть вищі, ніж вони будуть схожі на показники 2009 року. Ми вже це бачимо. Ми дуже багато в чому схожі по структурі захворюваності, по кількості дітей дорослі, по кількості госпіталізовані, не госпіталізовані, по кількості пневмонії, грип, не грип. Ми всі абсолютно маємо схожі показники з 2009 роком. І Наталя Васильівна це підтвердила, що ми маємо аж 1:1. Найбільше того, минулі сезони, минулі роки не були винятковими і тривали, і виконувались дослідження вірусологічні при надходженні секційного матеріалу від померлих на пневмонії, але в тих випадках не було зв'язку із перенесеним грипу, і власне це підтверджувалося вірусологічними дослідженнями. Наразі от ми маємо 5 випадків, і єдине хочеться... Наступні наші зустрічі озвучувати відсутність випадків важких випадків пневмонії, де хворий під загрозою смерті, або, не дай Боже, про випадки смертей. І це теж залежить від нашої з вами співпраці, від якості нашої з вами роботи. Наскільки ми доступно цю інформацію донесемо, настільки і ситуація складатиметься найближчим періодом. Ми відслідковуємо всіх пацієнтів в реанімаціях, всіх по області, оперативно, щоденно. Ми обговорюємо з кожними фахівцями, як вони їх лікують, як вони їх обстежують, для того, щоб при можливості фактично відбувається консультація онлайн. Чи ви не забули це зробити, чи ви не забули це зробити, чи можливо ви так це зробите. І санавіація викликається повністю їздити по всій області. Ну, в будь-якому випадку ми намагаємося при можливості надати допомогу, але в тих випадках, коли це ви знаєте, аж 1:1, то це дуже такі бувають, як з цим сокирянським випадком, дуже швидкі результати. Тобто насправді пацієнт може померти до доби, в межах 2 діб, 3 діб, і не завжди це можемо зробити, на жаль. Ну і ще такий момент для того, щоб ми не зовсім залякували наших краян. Ми сказали, щоб не відклалося, у 5 випадках смертей підтверджено вірус H1N1. Але в нас є випадки, коли в людини, яка потрапила до лікувально-профілактичного закладу, лікувалася, в неї також виділено вірус H1N1. Такий випадок не один. Людина, яка своєчасно звернулася за медичною допомогою, одна, інша, успішно пролікувалася, є вже й виписані. Грип виліковний, грипу можна запобігти. Наша задача з вами – своєчасно звертатись за медичною допомогою, виконувати лікарські призначення і рекомендації щодо додаткових методів обстеження, якщо це потрібно, з тим, щоб можна було внести певні корективи до лікування, з тим, щоб можна було бути оглянутим лікарем своєчасно. І в таких випадках пацієнти успішно лікуються, і ми вже почули статистику виписаних. Тобто, якщо ми повідомляли про госпіталізацію, починаючи з 8 січня, оскільки насправді кількість госпіталізації у нас в цей період є найвищою від початку епідсезону, то зараз ми вже маємо, це безперечний позитив. У нас вже тільки третина від тих, що поступали, знаходяться на лікуванні, а вже більша частина вже виписані і діти, і дорослі, і вагітні. Перенесли хворобу. Так. Тобто вчасність, добросовісність, виконання всіх рекомендацій. Прості правила рятують життя. Так. Це золоте правило, яке ми маємо пам'ятати. І активна громадська позиція теж без кінця говорили. Якщо в колектив, кожен конкретний колектив, прийшов такий дуже відповідальний працівник з ознаками грипоподібного захворювання або ГРВІ, зробіть зауваження, будь ласка, і відправте його до лікаря, щоб він лікуватися. І йому допоможете і самі залишитися здоровими. Дякуємо вам. Дякуємо за співпрацю. Бачимо вже не один раз одні ті самі обличчя, тому нам насправді приємно, що ви розумієте нас, а ми вас. Дякуємо.